Вулиця Миколаївська, будинок у власності ОСББ. Проєкт на капітальний ремонт покрівлі в департамент житлово-комунального господарства по програмі співфінансування 10 на 90 подали у 2019 році. Йдеться про 10% грошей на ремонт від мешканців будинку і 90% від міста. По суті, просто частина програми розвитку, реформування та розвитку житлово-комунального господарства. Це просто один з заходів. Вона діє, як не дивно, хоч там і зараз діє воєнний стан. Але питання просто в тому, що більшість тих проєктів, які подавалися до початку повномасштабного вторгнення, на жаль, їх сьогоднішній день треба коригувати повністю і подавати наново. У липні 2023 року під час дощу з поривчастим вітром тут знесло частину даху. Заклеїло плюнкою, ви бачите. Іде дощ, набирається вода. Її треба ж туди прибрати, щоб вона ж не текла далі. Але ж якщо я відклею цю, опять мені треба буде клеїти. Так я взяла великий 10-кубовий шприц, і ото, бачите, дирку зробила. Забираю, беру відро, забираю воду оттуда, витягую, і опять оставляю цю плюнку, тому що опять набирається вода. Був ураган, був шторм, позривало багато листів шиферу з даху. Почало і до цього було затикання в квартири. От, ну, тут ситуація просто була критична. Своїми силами, да, знайшли людей, заплатили їм за роботу. Шифер теж люди, хто з дачі привіз, який залишався у нас на даху з попередніх якихось ремонтів, ну, тобто своїми силами. Володимир Ніколайчук говорить, що внаслідок російської агресії пошкоджено 267 об'єктів, 222 з яких відремонтували. Будинки різних типів власності, серед них є і будинки, які обслуговують керуючі компанії. Щодо капітальних ремонтів, так, будинки, які були пошкоджені внаслідок російської агресії, місто допомагає мешканцям, так, їх відновлюють. Поточним ремонтом ми справляємося самостійно з накопичень. У такий спосіб ремонтують м'яку покрівлю на проспекті Богоявленському в цій 9-поверхівці. Найрозповсюдженіша покрівля – це рубероїд м'яка і шифер. Рубероїд іде пряма покрівля, тобто її йде наклейка рубероїду, шиферна, вона йде, загалом працюємо на мотузках, тому що це складність і більш така небезпечна іде робота. Тому вона трудозатратніша та ремонт триває довше, говорить Олександр. Пошкодження покрівлі бувають різного характеру, говорять в департаменті житлово-комунального господарства. Є ще дуже багато заявок, там, наприклад, пробило там отвір якимось там осколком від снаряду, або там один, два, три листа шифер з'їхали. В цих ситуаціях ми або співпрацюємо через видачу матеріалів з тими, хто обслуговує ці будинки, де поступила відповідна заявка, або силами наших комунальних підприємств, є обслуговуючий житловий фонд, є багатопрофільні підприємства, ми їх залучаємо для виконання поточних ремонтів силами міста. Олександр Гордієнко, Суспільне новини, Миколаїв.